У поліклініці по вулиці Антонова 10 в самому розпалі ремонт і прийом пацієнтів. Пліч-опліч працюють медики і робочі. Одні оглядають малят у дитячому відділенні та відділенні сімейної медицини, інші замінюють плитку і фарбують стіни. Дуже налаштовані на ремонт, нехай буде, щоб ми були в європейських умовах, наші діти наглядалися, щоб було дуже гарно. Ми дуже раді, хотілося б, щоб наші діти з'являлися в поліклініку красиву, таку чинну, щоб радувалися, що тут у нас все зроблено, бо дуже багато тут у нас пороблено своїми руками на сьогоднішній день. Окрім ремонту, посадовці обіцяють оновити медобладнання, адже тут буде діяти амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Буде придбане нове сучасне обладнання. Воно не високотехнологічне, а обладнання, яке потребує діагностики на первинному рівні надання медичної допомоги. Це гематологічні аналізатори, біохімічні аналізатори, аудіометри, лабораторне мінімальне обстеження і діагностичне. На капітальний ремонт медзакладу з міського бюджету виділили більше мільйона гривень. Це, говорять чиновники, лише старт на шляху до реформування медичної галузі. Цілий ряд, я б так сказав, нововведень буде вже з наступного року. Реформа, вона до 2020 року розрахована. Там і нові розрахунки по заробітній платі медичним працівникам. Але ми на місцевому рівні розуміємо, що для того, щоб населення відчуло дійсно якісь зміни, потрібно, по-перше, зробити щось в самих закладах лікувальних. Ремонтні роботи на Антоново обіцяють закінчити вже до кінця року. На черзі лікарня по вулиці Парковій. Там згодом створять один із центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.